Кіберфахівці Служби безпеки викрили в Черкаській області блогера, який незаконно поширював інформацію про переміщення сил оборони на території регіону. Встановлено, що чоловік відзняв рух колони української військової техніки з боєприпасами та в подальшому розмістив відео на власній сторінці у соцмережі TikTok з точною ідентифікацією місцевості. За лічені хвилини відео підхопили російські пропагандистські пабліки. Крім того, на персональній сторінці TikTok цей контент переглянули понад півмільйона користувачів. Свої злочинні дії він пояснював бажанням наростити аудиторію. Під час обшуку за адресою проживання фігуранта виявлено мобільний телефон, який він використовував для фіксації переміщення українських військ і подальшої публікації відзнятого відео. Співробітники Служби безпеки встановили місце знаходження блогера та заблокували його злочинну діяльність. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за поширення інформації про рух переміщення або розташування ЗСУ чи інших військових формувань. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали із зазначенням місць дислокації та переміщення сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких фото і відеоматеріалів у мережі інтернет розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону.